Хочу долучити до нашого ефіру керуючу справами виконавчого комітету Енергодарської міської ради Яну Дабіжу. Яно, вітаю вас. Енергодар окупований, Енергодар під тиском росіян знаходиться, там немає інтернет-зв'язку, і ви наш єдиний голос зараз з Енергодару, тому що ви, на щастя, знаходитеся не на окупованій території, тому от ви єдиний канал зв'язку з містом насправді. Остання інформація, яку ми маємо з Енергодара, це те, що 2 квітня там відбувся проукраїнський мітинг, який росіяни розганяли і мінами, і світлошумовими гранатами. Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація про постраждалих внаслідок цього мітингу? Дивіться, дійсно, 2 квітня відбувся мирний мітинг, який насправді він був посвячений пам'яті дітей та всіх загиблих на війні біля палацу культури міського «Сучасник». Люди прийшли з іграшками, було дуже багато мам з дітьми. Акція розпочалась десь близько 11, тривала десь півгодини. Коли люди почали розходитися, приїхали автозаки, які почали пакувати всіх, кого спіймали. Потім на своєму телеграм-каналі ці окупанти почали викладувати постановочні відеозвернення, які вже люди давали під тиском. Щодо постраждалих, то їх 4, 3 чоловіків, які 1 жінка, всім надана медична допомога, більшої інформації немає. Який взагалі стан, яка ситуація у місті? Тобто росіяни вже не дають, наскільки я розумію, виходити людям на мітинги, силою їх зупиняють. Чи готові енергодарці в такому середовищі далі чинити спротив? Дивіться, дійсно в місті зараз, я б так сказала, всюди очі росіян з кулеметами в руках. Але не дивлячись на те, що вже вчора на нашій адміністративній будівлі міської ради з'явився триколор, місто є і місто залишається українським. Енергодарці постійно телефонують, постійно виходять на зв'язок, постійно готові збиратися. Після того, як їх розігнали біля сучасника 3 квітня, вони, я впевнена, будуть збиратися. Я розумію, що людей вже стає трошки менше, хтось може боїться, ми ж розуміємо, що люди озброєні, люди, я б сказала, трохи, взагалі жорстокі і неадекватні, тому... Те, що досі місто втручається, не йде на колаборацію, це вже величезний героїзм. Скажіть, будь ласка, а от в Мелітополі ми знаємо, що росіяни вже виганяли вчителів у школи, щоб навчальний процес відновити за російськими підручниками. В Херсон ми знаємо, що рублі вони тягнуть. В Енергодарі яка ситуація? Чи намагаються там росіяни не просто окупувати, а от вже якусь свою владу і свій процес всюди, комунальний і навчальний, розпочати? Дивіться, щодо навчального процесу, мені відомо, що окупанти виходили на зв'язок з керівником управління освіти, але вона категорично, як і директора шкіл і вчителі, взагалі відмовилися співпрацювати. Постало питання, наш міський голова сказав, що, можливо, треба відновити дистанційне навчання. Але в зв'язку з тим, що в місті відсутній взагалі зв'язок як такий, не те, що інтернет-зв'язок. Тому поки що... Слухайте, це надзвичайно сміливо відмовити у тому, аби розпочати навчальний процес. Ми знаємо по досвіду інших населених пунктів, зник у нас зв'язок, так? Ні, не зник. Ми знаємо по досвіду інших населених пунктів окупованих те, що тих, хто сильно пручається, їх окупанти просто беруть в полон або просто тероризують, вивозять. Чи є такі випадки в Енергодарі зараз? Щоб активістів, представників міської влади забирали? Так, зараз у нас створена так звана їх поліція, міліція з козаками. Активно розшукують учасників антитерористичної операції, проводять в їх житлових приміщеннях несанкціоновані обшуки, шукають нашу національну символіку, яку вважають нацистською, і, в принципі, везуть в невідомому напрямку. І останнє у мене запитання з приводу ситуації на атомній станції. Чи проводиться там ротація персоналу, чи випускають росіяни співробітників, щоб вони виходили на вихідні? Запорізька атомна станція контролюється російськими військовими, але всі 6 енергоблоків станції обслуговуються українським персоналом. Персонал змінюється, проте персонал змушений всі технічні питання погоджувати з їхнім командиром. Усі працівники станції
ретельно перевіряються озброєними особами при вході на атомну станцію. Ну, звісно, що атомна станція не може повноцінно. Зникає у нас зв'язок з Енергодаром, але в принципі... Тобто, я думаю, що ми зрозуміли вже основну думку. Ми дуже дякуємо. З нами була Яна Дабіжа, керуюча справами виконавчого комітету Енергодарської міської ради. Від неї ми почули про те, що атомна станція працює, але працює під тиском росіян. Зазнають психологічного тиску співробітники. Людей викрадають з міста, людям не дають виходити на проукраїнські мітинги, але тим не менше Енергодар, попри все, попри окупацію, продовжує чинити спротив. Ми надзвичайно вдячні цим сміливим громадянам, які не дають росіянам реалізувати свої хворі мрії про руський мір.